Всім привіт! З вами програма «Бобрик тут». І Бобрик сьогодні тут, у Смок Міде, разом з вами. Ми почуємо виступи крутих кавер-гуртів, поспілкуємося з людьми, а головне, почуємо незабутній спів крутої виконавиці Міли Нітіч. Вам цікаво, як це буде проходити? То ходімо разом з нами дивитися. Що ж, шановні пані і панове, дорогі наші гості, настає сама хвилююча мить, сама неймовірна довгоочікувана мить, адже саме сьогодні у місті Хмельницькому, саме сьогодні у лаунж-барі Смок Мід, неймовірна зірка, на яку ми чекали всі так довго. Далі всі хором скажемо, як її звати. 3, 4! Міла Нітіч! Міла Нітіч! Міла Нітіч сьогодні настільки круто запалила Смок Мі, що ми, на жаль, не змогли записати її в самому закладі, тому спілкуємося з нею у парку імені Франка. Що, все в браку? Привіт, і твій виступ був чудовий. Ой, дякую тобі. Дякуємо тобі за класні емоції, які нам сьогодні подарувала. Сама кайфанула, чесно кажучи. Я дуже давно не співала у рідному місті. І, знаєш, особливо приємно, коли виступаєш в таких, ну, таких якихось дуже затишних, невеликих закладах, тому що людей не дуже багато, і при цьому, знаєш, це все походить на таку якусь сімейну тусовку. І мені дуже сподобалось, насправді. Було класно. Коли ти останній раз була в Хмельницькому? Ну, якщо так, вдома у батьків, то, напевне, місяці 3 тому. Якщо співати, ну, співала я в Хмельницькому дуже давно, напевно, 2-3 роки тому. Де саме ти виступала? Я пам'ятаю, що це було 20-річчя чи 25-річчя оркестру обласного духового муніципального оркестру, в якому я колись була солісткою. Це була моя перша офіційна робота і остання поки що, де у мене була трудова книжка. І я тобі скажу, що це було таке незвичайне відчуття, тому що колектив, з яким ти працювала там 4 роки поспіль, після того, як я перестала з ним працювати, там ним позвонили, мені запросили, і мені було дуже приємно. Звичайно, мені хотілося б вдома бувати частіше і співати частіше, але я думаю, що всьому свій час і своє місце. Я так завжди відповідаю, коли не знаю, що сказати. Але насправді це правда. Я думаю, що я у Хмельницький обов'язково повернуся вже з новою програмою. Зараз у мене відбулися такі серйозні зміни у житті. Ви будете першими, до речі, кому я це сказала, хоча має бути офіційний пост. Буквально перед Новим роком я офіційно завершила стосунки з Володимиром Бебешко, і тепер, в принципі, я вже окремий артист, окрема співачка, і, ну, прийшов на певний час просто. Чи можна говорити з тобою про причини, чому це сталося? Слухай, ти знаєш, я тобі скажу, що було все у відносинах, насправді, як у будь-яких людських відносинах, є і хороше, і не дуже. І у нас з Володимиром Володимировичем, в принципі, було, як у всіх людей. Сказати, чому це сталося, Тань, ну, напевне, тому що прийшов просто час. 10 років, слухай, за 10 років народжуються і розпадаються сім'ї. Ми 10 років пробули разом, напевне, просто наш тандем вижив себе. Він просто, ми просто перестали бути однодумцями в якийсь момент. Мила моя, люба моя, сиди я за слід. Я несу очей до тебе, видна гідний слід. Я несу любов за шуму, у мене вже 2,5 роки лежить куплений альбом, який я не показувала світу, тому що я сама не знала, чи я готова до цього, чи ні.
Зараз я розумію, що я готова. І найближчим часом я хочу випустити першу пісню. Тому, в принципі, зараз якась така невеличка заявочка прем'єри. Ти хмельничанка. Хмельничанка. Давай поговоримо про те, що для тебе найбільш цікаве, ну, от такі місця, які ти найбільш частіше відвідував в Хмельницькому. Слухай, ну, перш за все, це, звичайно, був завжди, особливо навесні, парк Чекмана. Я його дуже люблю, це рідне місце. По-друге, слухай, я просто взагалі дуже люблю наше місто. Я не можу сказати, які місця точно улюблені, тому що воно мені рідне. І до цих пір я приїжджаю сюди, і в мене, знаєш, перед очима вся моя юність, тому що я її провела, звичайно, тут. Як часто ти буваєш в Хмельницькому? Я думаю, що зараз раз на півроку. Насправді, дуже рідко буває таке, що я проїжджаю. Ну, насправді, розумієш, просто для мене бувати у Хмельницькому – це приїхати на 5 днів і нормально відпочити, походити в кіно, в театр, побачитися з усіма друзями. А в мене виходить проїжджати на один день, так як сьогодні я, наприклад, приїхала, я виступила у Smoke Me. Є одна мрія, і це не просто мрія, це чітка ціль, і знову ж таки найближчим часом я її хочу втілити в життя. Я хочу приїхати зі своїм сольним концертом, уже з новою програмою до Хмельницького, і зробити ту свою програму. І тоді це буде новий початок Міли Нітіч як артиста. Ми сьогодні, зараз сидимо з тобою у парку Франка. Так, пізно в парку Франка, я ще інтерв'ю нікому не давала. Інтерв'ю не давала. А чи було в твоїй юності, що ти там з друзями колись тут сиділа? Чи є в тебе спогади про це місце? У мене є спогади про це місце. Тут є класний ресторан, який я дуже люблю. Це буде пряма реклама, але я думаю, всі знають, який це ресторан. Я в свій час тут провела багато часу з друзями і з близькими. І на оцих лавочках теж, в принципі, я провела достатньо багато часу. Сумно, сумно, закрай, де ти вислам, де мене, край, музико, край. Зимно, зимно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши. Оплукали за дном, у родину за столом, одну стежину, щоб додовжила сама. Ну, перш за все, я хочу сказати, дорогі мої кохані хмельничани, я хочу привітати усіх вас з Новим роком, з Різдвом Христовим. Хочу побажати просто від усієї душі натхнення, Божої ласки і благодаті. Дуже хочеться, щоб у Новому році здійснились не просто мрії, а щоб відбулися усі ваші цілі, які ви собі надумали. Тому що мрії іноді можуть залишитися просто мріями, а от цілі, вони мають таку свойство збиватися. Тому я бажаю вам, щоб усі ваші цілі здійснилися, щоб ви досягли усього, про що ви мріяли і що ви собі планували, щоб у кожного з нас був свій такий сильний ангел-хранитель, який веде нас по життю. І найголовніше – це не втрачати віру в себе. Я вас дуже люблю, щиро ваша Міла Нітіч. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. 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 Як би там не було, найважливіша думка – це, звісно, від власників закладу. Правильно? Так. Як тобі сьогоднішня атмосфера? Чесно скажу, Міла для мене – це, я не знаю, виконавиця, напевно, Всесвіту. Ще будучи малим, я її знав. І в мене була своя мрія, да, відкрити свій заклад. І коли все ж таки я його відкриваю, я хочу, щоб вона в мене виступила. І незважаючи на всі перешкоди сьогоднішні, взагалі життєві,
вона в мене зробила свій сольний концерт, скажімо так, да, невеличкий, але вона виступила. Я думаю, всі наші відвідувачі були в захваті. Отож, сьогоднішній вечір в Смокмі був надзвичайно атмосферним і кайфовим. В цьому мали змогу переконатися всі, хто був тут. А хто не був тут, має змогу це все побачити у програмі «Бобрик тут». Дякуємо, що були з нами і зустрінемося у наступних випусках.